На календарі 4 листопада, середа, сонце зійшло о 6 годині 37 хвилин, захід о 16 годині 33 хвилини. Місяць у Леві йде 24-та місячна доба. За народним календарем 4 листопада відзначається свято Казанської ікони Божої Матері. Цей день вважався найбільш сприятливим для весіль. У природі відчувається різкий перелом погоди. Якщо на Казанську день розпочинається туманом, слід чекати відлиги. Ясний день – до похолодання. Якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А ось якою буде погода 4 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 4 листопада 2015 року у Миколаєві та області ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 768 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 66%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 2, плюс 5, а вдень – плюс 9, плюс 12. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах плюс 1, плюс 6, а вдень плюс 12, плюс 14. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні увага всіх оточуючих буде прикута саме до вас, адже ви будете знаходити по-справжньому фантастичні можливості там, де інші будуть бачити тільки проблеми. Всі оточуючі будуть тягнутися до випромінюваного вами позитиву і впевненості в собі. Тим не менше, ви можете розчарувати тих, хто буде вами захоплюватися, якщо ваші плани не будуть враховувати об'єктивні чинники і факти. Вчіться відокремлювати свої фантазії від реальності. Тельці. Зараз вашої уваги вимагатиме безліч відповідальних обов'язків і завдань. Розсудливість вашого характеру допоможе вам розподілити свої сили таким чином, щоб приберегти більшу частину своєї енергії до того моменту, коли вона буде потрібна вам найбільше. Тим не менш, веселе спілкування з іншими людьми можуть помітно підняти вам настрій і додати сил. Близнюки. Не переживайте щодо того, чи вдасться вам виправдати ті очікування, які будуть покладати на вас оточуючі люди сьогодні. Звичайно, ви повинні нести відповідальність за свої дії, але не забувайте про те, що у вашому житті є безліч факторів, які від вас не залежать. Незважаючи на те, що ваш день буде протікати в дуже насиченому і яскравому ключі, тримайте себе в руках і не дозволяйте собі виходити із-під контролю. Раки. Ваші сьогоднішні витрати легко можуть перевершити ваші очікування, особливо якщо ви будете організовувати в своєму будинку якесь свято. Природно вам буде хотітися справити на своїх гостей найкраще враження, здивувавши їх приємною обстановкою і вишуканими частуваннями. Однак знайте, в цей період інші люди будуть приділяти подібним деталям набагато менше уваги, ніж ви. Тому зайвий лоск може вам нашкодити, залишивши вас без засобів для існування. Леви. Присутність місяця у вашому виразному знаку буде підштовхувати вас до того, щоб прямо висловлювати свою точку зору, навіть у спілкуванні з тими, хто буде цьому не радий. Звичайно, ваше прагнення мотивувати інших людей до роботи над собою – гідне захоплення, але пам'ятайте про те, що у кожного з нас свої ідеали, тому якщо ви дійсно хочете справити позитивний вплив на інших людей, то подайте їм краще хороший приклад. Діви. Схоже, що сьогодні притаманні вам організаторські навички та здібності знадобляться якійсь знайомій вам людині, і ви з радістю кинетесь їй на допомогу. Ви завжди воліли залишатися за лаштунками, і зараз будете прагнути до повної анонімності. Вам буде просто достатньо знати, що ваші зусилля посприяли порятунку одного з ваших колег. Терези. Сьогодні вам буде хотітися відчути себе в центрі загальної уваги, і, ймовірно, ви будете найактивнішим чином відвідувати різні соціальні заходи і вечірки. Однак, незважаючи на те, що подібне проведення часу буде доставляти вам справді величезне задоволення, намагайтеся все ж не втрачати голови і залишати частину своєї енергії про запас. Скорпіони. Неважко виправдовувати очікування оточуючих вас людей, коли ви точно знаєте, що їм від вас потрібно. Однак сьогоднішній день буде наповнений атмосферою плутанини, яка легко може збити вас з пантелику. Не чекайте, поки це станеться, уважно спостерігайте за поведінкою оточуючих вас людей, і ваші спостереження допоможуть вам уникнути безлічі потенційних помилок. Цей день ідеально підходить для того, щоб покопатися в собі. Однак будьте обережні і не робіть жодних радикальних вчинків і змін.
стрільці. Схоже, що сьогодні вам буде важко почути голос своєї логіки, чи може ви будете усвідомлено його ігнорувати. Сьогодні вам буде потрібно зробити вибір – або розслабитись і зануритись в розваги, або відкласти їх на будь-який інший день і сконцентруватися на роботі. Само собою зрозуміло, що ніхто не здивується, якщо ви оберете перший варіант, тому не втратьте цю можливість трохи повайдукувати. Однак не обманюйте себе, завтра вам все одно доведеться повернутися до тих справ, які ви відклали. Козероги. Схоже, що зараз всі ваші думки і увага присвячені якійсь особливій для вас меті, і ви нікому не дозволите вас від неї відволікати. Ймовірно, ви вже давно мріяли виїхати в місто і як слід повеселитися, але сьогодні ви зіткнетеся з певними труднощами здійснення цього бажання. На жаль, вам навряд чи вдасться подолати раптово виниклі обставини, тому просто скасуйте свої плани, інакше оточуючі вас реалії зроблять це за вас. Водолії. Ймовірно, ви відчуєте, що вам дуже пощастило мати таких відданих партнерів і друзів, але сьогодні ви з якоїсь причини не зможете відплатити їм тією ж монетою. Замість того, щоб проводити поруч з ними весь час, ви будете жадати особистісної автономії і свободи. Тим не менш, якщо ви проявите належну витримку і самоконтроль, то зумієте знайти можливість привести ваші суперечливі потреби в гармонійну відповідність один з одним і зробити так, щоб у підсумку всі залишилися задоволені, включаючи вас самих. Риби. Ви почнете день щирим наміром поставитися до виконання своєї роботи з усією відповідальністю і серйозністю, але дуже скоро усвідомите, що розваги та веселощі пробуджують у вас креативність і допомагають виражати свої незвичайні задуми та ідеї. Тим не менш, будьте готові до того, що вам доведеться захищатися від нападок якогось критика, який намагатиметься прикувати вас до робочого місця. Само собою зрозуміло, що ви не збираєтесь ухилятися від своїх прямих обов'язків, але це зовсім не означає, що ви повинні будете геть забути про розваги і відмовити собі у всіх задоволеннях тільки тому, що так хочеться одному з оточуючих вас людей. Просто відкладіть всі свої справи на завтра, а сьогодні як слід повеселіться. Це був астрологічний гороскоп вдалого дня. На все добре!